Я вважаю, що соборність – це взагалі-то найкраще, найбільше наше свято українське. Чому? От 98, чи, я будемо говорити, 100 років тому наші, ті, хто були, наші батьки, наші діди, прадіди, перший крок, який вони робили, дві створені були на розпаді двох імперій, були створені дві країни, українська, західноукраїнська народна республіка, українська народна республіка. Перший крок, який вони роблять, вони об'єднуються. Що це означає? Це означає, що це з древніх-древніх часів вони відчували свою єдність. І нам цієї єдності дотепер не вистачає. 100 років у нас хотіли цю єдність нашу розірвати. І весь час головна боротьба ворогів наших іде якраз по лінії цієї нашої єдності, щоб в нас не було єдності нашої. А ми сьогодні святкуємо цю єдність, і ми повинні бути розуміти важливість цього. Надзвичайно питання таке, надзвичайне свято сьогодні для нас.